Дом подкарпатських русинов. Така табличка досі вісить на будинку, який офіційно ось вже як 2 роки має назву «Будинок національних спільнот». Створили його ще у лютому 2016-го. Тоді міська влада та представники нацменшин підписали суспільний договір. Згідно документу, сторони зобов'язались створити необхідні умови для того, щоб національні спільноти міста мали можливість зберігати та розвивати свою культуру, зберігати основні елементи самобутності, зокрема мову, традиції та культурну спадщину. Протягом найближчого часу, я думаю, навіть до кінця року зробиться ремонтні роботи. Це буде дійсно ще одним центром міста для розвитку культури. Втім, як бачимо, свої зібрання тут наразі не проводять ні товариство русинів, ні будь-яке інше. А ремонт, який обіцяли виконати ще до кінця 2016-го, не зробили і на початок 2018-го. За словами голови товариства подкарпатських русинов, згідно рішення виконкому, ще від 25 березня 98-го року цей будинок їх організації передали в довгострокову оренду. Однак у 2016-му це рішення міська влада скасувала, натомість створила будинок нацменшин. Коли передали нам цей дом, так, для общества подкарпатських, безстроково, безкоштовно, для общества подкарпатських русинов для статутної діяльності. Ось це є наш безстроково, безкоштовно, повне владування, постановою на баланс, безстроково. Ви знаєте, що безстроковий документ ця не анулює, він є безстроково дійствує. Ну як вони зробили, що унесли друге рішення, що забрати від общества подкарпатських русинів великий зал, і унесли рішення тільки лишити ці два кабінети. За словами представників товариства, тоді цей будинок закрили та опечатали, навіть не поставивши їх до відома. Ми прийшли на собрання, двері були закриті, опечатані, люди прийшли на збори, ми не могли зайти, провести збори. Сказали, що закрили на ремонт. Нам ніхто нічого не сказав, бо ж будуть ремонтувати. Ми зверху, знаружі зробили ремонт, а тут вже хотіли помаленьке робити своїми силами одну у залі. Сказали, що це будинок треба на ремонт. Нам казали, що на ремонт то мав рішати з нами, бо ми вирішили, що буде ремонт. А ми прийшли 27 февруара сюди, а тут вже впечатано, і поліція, муніціальна поліція, міськвиконкому стоїть, вже нас у дом не пустили. І то вже 2 роки буде. 27 февраря, як муша, не можемо тут збирати. Також у міській владі пообіцяли підшукати товариству тимчасове переміщення для проведення зборів. Однак цього так і не зробили. Так само, як і не провели обіцяного ремонту цього будинку. Там усе поплісніло, побутіло, все, то, що скоро завалить. Вони, навіть, хочуть вже в нас забрати. Та так хоче. Та вже, допустимо, вони казали аварійний дом. Який аварійний? Вони вважали, що внутрі аварійний. Вони всі повламували замки. Усі там уламано, там уламано. Я там не був, бо ми ключі не маємо. Вони поміняли, рейдер з ким забрали. Бо вони поміняли всі замки і опечатали, і поклали ту поліцію, бо нас охоронили. І ми більше вже не йшли. Вони хочуть то продати, згорити, бо воно взагалі не було для русинів. За словами депутата Мукачівської міської ради Олега Казибріда, кошти на ремонтні роботи були передбачені, однак згодом їх перенаправили на інші цілі. У 2017 році були передбачені кошти на реконструкцію даного будинку, але протягом року ці кошти були перерозподілені на інші об'єкти, і в результаті під кінець року будинок лишився без фінансування. Ситуація на даний момент така, що на бюджеті на 2018 рік закладено 6,5 мільйонів гривень на реконструкцію даної будівлі. Чи буде вона проведена в цьому році, це тільки подивимося з часом, тому що, кажу, минулого року це також були передбачені кошти, але роботи не робилися. Вже 25 січня відбудеться перша у цьому році сесія Мукачівської міської ради. Серед інших проєктів рішень будуть розглядати і про проведення комплексу підготовчих та організаційних заходів з порядкування документації по будівлі, розташованої за адресою місто Мукачево, площа Кирила та Мефодія, 30. Це рішення, що зараз виноситься на сесію, це трошки воно дивне рішення, я не розумію, з якою метою воно робиться. Тому що в рішенні сказано, що дати дозвіл на проведення експертної оцінки даного будинку. При реконструкції чи ремонту, чи будівництві комунальних будівель не потрібно проводити експертну оцінку. Замовляється проєктно-кошторисна документація, згідно неї виготовляється проєкт і потім вже згідно цього проєкту виконуються роботи. Тож чи матиме Мукачево будинок національних спільнот, ймовірно, стане відомо вже після 25 січня.